Два британських банки – Barclays та Standard Chartered – почали внутрішнє розслідування можливого відмивання грошей FIFA. Про це повідомляють західні засоби масової інформації. Обидва банки згадуються у звинуваченнях, які ФБР висунула минулого тижня проти високопосадовців Міжнародної асоціації з футболу. Нагадаю, раніше розслідування про хабарництво у FIFA почала Швейцарія. І воно може торкнутися вп'яте переобраного на новий термін президента організації Зепа Блаттера. Те, що він залишається у кріслі на фоні корупційного скандалу не влаштовує багато національних футбольних асоціацій, зокрема в Європі та Латинській Америці. Росії ж переобрання Блаттера вигідне. Він обіцяв, що у Москви не відберуть право проведення чемпіонату світу 2018 року. Є припущення, що цю можливість Росія отримала за хабар. У Британії вже лунають заклики бойкотувати чемпіонат. Підозрюють, що за право приймати наступний світовий чемпіонат таємно заплатив і Катар. А згідно з повідомленням ЗМІ, чиновники з футболу Південно-Африканської республіки вже зізналися, що заплатили 10 мільйонів доларів регіональному підрозділу FIFA, щоб чемпіонат світу 2010 проводився у ПАР.